Добрий день. Логічна англійська, правопис. Коротенькі уроки, які мусять спростити ваше життя. Урок третій. Оборона голосної або подвоєння приголосних в кінці корення. На першому уроці я пояснювала, як «і» перетворює короткий голосний на довгий. Було «hop» стало «hope». А на другому уроці як позбавитися впливу могутніх «і», «ай» та «why». Для цього треба подвоїти охорону, тобто приголосну. Hop, hopping, hopped. Бачите, подвоїмо «p». І тоді можемо зберегти цей звук неспотвореним. А скажіть, чи не було б краще одразу писати після короткого голосного подвійну приголосну? Наприклад, hop, hog, chat, step. Добре ж, не треба зважати на те, яке там буде голосна, і вже все готове. Знаєте, хоч сало в шоколаді, аби клієнт був задоволений. На кілька приголосних таке правило є. Але не на всі. Ось дечки вони. Подвійна L, S, Z та F. Можливо, вас здивувало, що я сказала Z, а ви чули цю літеру як Z. Z-ка. Але в Америці називають її насправді Зі, і це краще не буде муляти нам вуха. Отож, подвоєна LSZF зберігають короткий звук, і вже не треба нічого робити, коли ми додаємо різні суфікси на кшталт ing або ed або er. Читаємо: bell, tell, hill, skill, pass, glass, kiss, dress. Jazz, fizz, fuzz, buzz. Off, stiff, cliff, staff. Мушу сказати, що ці слова досить поширені, окрім подвійної зі. Оці чотири слова, мабуть, і весь список. А на L, S та F слів буде багато. Мене також можна знайти в Фейсбуці та Інстаграмі як Оксана Гермаковська.